чи грине, все на світі гине. І святає твоя слава, як пилина лине між вітрами холодними, в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче, мало сили, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і насміх не скаже. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута. Рута волі нашої отрута. А я й родив на твоїх руїнах, марно сльози трачу. Заснула Україна бур'яном, укрилась цвіллю, зацвіла калюжі в болоті, серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила. А дітям надію в степу віддала, а надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чи грине, мій друже єдиний, проспав єси степи й ліси, і всю Україну спиш, попити жидовою. Поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть, гетьмани, помолившись, я б заснув. Так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте. Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово. Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане гниле серце трудне, і висидять сукровату, і налють живої козацької тієї крові, чистої, святої.
між тими, між ножами рута й барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово тихосумне, богобоязливе, згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, як рибонька, і мене згадає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю, спи чи грине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на цім світі.